Обзорини, сватання, заручини, благословіння та інші етапи весільного обряду тепер можна буде побачити у виставі Франківського драмтеатру «Гуцульські весілі». Цього літа її вперше презентували у Верховині, колишньому Жєб'ї. Адже в основі вистави саме жєб'ївський варіант весілля. Також, зазначає її режисер Ростислав Держипільський, «Гуцульське весілля» є так званою другою серією вистави «Коляда та й плєс». Оце ми свідомо якось протягуємо, наприклад, таким чином, що та сім'я, яка була і ті головні герої, головна родина, яку грає Надія Левченко, мати, батька грає Роман Луцький, їхні діти, там є, якщо ви бачили нашу «Коляду і плєс», їх благословляють дочку, щоб в цьому році вона вийшла заміж. Так от ми вже продовжили, і оця наша Тетяна Шавкова, яка грає молоду, вона уже у нас виходить заміж в цій родині. У відтворенні «Гуцульського весілля» 19 століття задіяні усі актори театру. В основі автентичної забави – етнографічна розвідка академіка Володимира Шухевича «Гуцульщина» та твори Станіслава Вінценза. І той прийом самий ми взяли, коли Гнатковський бере книжку і звідти начебто ми вчимося і відтворюємо, що писав Шухевич, як робили колись гуцули, але зрозуміло, з нашими інтерпретаціями. Як нам часто хотілося, що гуцули – це були якісь забиті, у горах жили люди, нічого не знали, світу не виділи, нічого подібного. Вони знали і про Венецію, і про Відень, і вони там були, і були надзвичайно освічені люди. Вирішили відтворити обряд весілля, кажуть у театрі, аби кожен охочий відчув красу унікального гуцульського краю. Нікотра з етнічних груп українських Карпат не зробила весільний обряд настільки методичним, як зробили це гуцули. Упакувати дві неділі весільні з усіма приготуваннями, геть з усім, у такий короткий час вистави страшенно складно. Не знаю, чи ще хтось таке весілля згоден буде показати, як Станіславський драмтеатр, певне, що ніхто. Важливе місце у виставі має й пісня. Найбільше у ній актори співатимуть латканок. Це є свого роду молитва, благословення співоче. Кожне слово, яке проспіване, воно проспіване змістом, щоб подарувати, обдарувати, облагородити, покращити і поблагословити ту саму молоду пару чи тих самих газдів якимось таким добром, щастям, довголіттям. Прем'єра вистави «Гуцульські весілля» в Івано-Франківську відбудеться 30 та 31 жовтня, але вже в умовах червоної зони карантину. І це, зізнається Ростислав Держипільський, для театру є неабияким викликом. Починаючи від завтра, ми будемо працювати. Вакцинований в нас колектив, вам скажу, там буквально майже на 100%. Ті, хто ще є, там одна доза, бо знаєте, що в червоній зоні мають працювати право в масових заходах організатори, ті, що на сцені, і глядачі, які мали би мати дві дози вакцини, або ПЛР-тести, або документ, що перехворіли. Загалом у відвідувачів театру вибірково перевірятимуть необхідний документ, але наголошують, відповідальність за його наявність несе сам глядач. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».